Перекритий цвинтар, заборонений в'їзд автівок, робота спецпідрозділів і вибухотехніків. 1 листопада у Дніпрі цілком таємно на мусульманській частині Краснопільського кладовища поховали Аміну Окуєву, лікарку та військовослужбовця лейтенанта повітряно-десантних військ, учасницю майдану і бойових дій на сході. Жінку вбили 30 жовтня біля селища Глеваха на Київщині. Автомобіль, в якому вона їхала разом із чоловіком, обстріляли. Від отриманих Ранень Аміна померла. Її поховали на Дніпропетровщині поряд із Ісою Мунаєвим, її бойовим командиром, який загинув на Донбасі в лютому 2015 року. Рідні Аміни були проти публічного поховання. Журналістів на жалобну церемонію не кликали з пресою. Не спілкувалися поза камерою. Кажуть, це частина приватного життя, але є й інша причина: побоювалися провокації та нового замаху на чоловіка Аміни Адама. Тому під час поховання його охороняли автоматники. Церемонію проводили за традиціями ісламу. Дев'ятий канал співчуває рідним і за і близьким загиблої.